Піаністи, привіт! Метод Кузі. Сьогодні говоримо про вокальну природу фортепіано. Минулого разу ми говорили про інструментально-симфонічну і так трошки зачепили вокальну, і так вона мені якось не давала ця тема спокою. Я собі подумала, що я хочу вам розказати ще й про це. І коли я думала про те, якого композитора взяти для прикладу, такого, щоб писав і на фортепіано, і багато для вокалу, то я подумала про Шуберта. Шуберт написав так багато пісень, багато опер, і він точно спеціаліст в вокальній природі фортепіано. Музичний момент – кавальчик. Прекрасний такий, я його насправді дуже люблю. Я люблю їх всіх, але цей особливо. Дивіться, що в нас є? Ви зрозумієте. Права рука – це мелодія, ліва рука – це акомпанімент, і права рука виконує нас функцію вокаліста, ліва рука – притомного акомпаніатора. Що таке означає притомний акомпаніатор? Це той акомпаніатор, який відчуває метр, пульс і не дозволяє вокалістові піти в свої якісь бачення і фантазії. Тому пам'ятайте, що права рука в нас може дозволяти собі трошки більше агогіки, а ліва рука все-таки мусить тримати оцим, бути диригентом, тим пульсотримачем. Тепер про сам дотик. Так? Коли ми говоримо про вокальну природу, йдеться, очевидно, про видобуття звуку. Для видобуття звуку завжди потрібна енергія, завжди потрібна атака. Так? І що таке вокальний звук? Це взятий на опорі. Так? Мусить бути діафрагма у нас залучена, мусить бути правильне дихання поставлене. І все-таки організм вокаліста зазвичай, якщо це є хороший вокаліст, він є тренований. Так? Саме тіло є треноване для того, щоб м'язи працювали. В нас такими м'язами ось є всі пальці. І думати вокально, це означає думати з енергією, з баченням наступної перспективи тих всіх звуків, так? І провадити фразу. Якщо ми говоримо, наприклад, про таке щось, як в Шуберта тут, так? Ми стоїмо на місці, 3 звуки однаково. Я би тут рекомендувала, наприклад, побавитися собі з півклавішами, так? З таким нажаттям досить близьким, але тим не менше активним. Тому що, якщо ми почнемо легенько мацькати ці звуки, вони нам не будуть відповідати. Так? І тепер дивіться, ми маємо на одному звуці, ми мусимо провадити таку нарацію, такий наратив, який нас приводить далі до кульмінації. Тобто ви все одно ведете далі за собою. Це йдеться теж про дихання, так, щоб в нас не переривалося дихання. У вокалістів є можливість добору дихання такого короткого, можливість взяття цілого повітря в легені, так? І від цього залежить те, що в нас буде відбуватися в лівій руці. Тому що треба давати час собі, рукам, так? Маленький подих. Високий звук. І якийсь діалог нав'язується. У всіх таких моментах ви будете це відчувати. Наприклад, навіть в Шуберта в інших речах, таких як початок сонати. Зупинитися, вибачте. Ви до роботи грайте.